В ту хвилину, коли припиняться провокації, спрямовані в сторону угорців та поновлять їх права, ми одразу знімаємо блокування щодо поступу України до НАТО. В ту саму хвилину. Тільки за виконання цих умов Угорщина розблокує вступ України до НАТО. Як тільки українська влада поверне забрані від угорців права, то відкрилися б нові великі можливості для тісної співпраці між двома країнами. Петер Сьєрто каже, сподівається на чесні і прозорі парламентські вибори, а сподівання – це не втручання. Нагадаємо, напередодні віце-міністра закордонних справ України Єгор Божок на зустрічі з послом Угорщини в Україні Іштваном Ідіарто висловив занепокоєння останніми діями угорської влади, які мають ознаки втручання в внутрішньополітичне життя України. В МЗС рекомендували угорській владі до завершення виборчого процесу утриматись від подальших поїздок до Закарпаття та інших заходів, які можуть бути розцінені як агітація. Нагадаємо, сьогодні міністр МЗС Угорщини Петер Сьєрто прибув до Берегова. Тим часом на конференції пан Сьєрто нагадав, навіть у часи загострення стосунків вони продовжували підтримувати Україну, надавали допомогу в лікуванні для постраждалих від бойових дій на Сході. За 4 роки в Угорщині оздоровилось більше 2,5 тисячі дітей, учасників АТО з 2013 року, здійснюють реверс газу, який Угорщина отримує з Росії. Щодо надання допомоги на економічний розвиток, то закарпатцям вже надали грантів і кредитів на 24 мільярди форинтів. Як інвестиції в Україні тут залишилось 18 мільярдів. На запитання журналістів М-студіо, хто має право на отримання допомоги та участь у проектах, які надаються угорцями, Петер Сьєрто відповів, жодних політичних прив'язок немає, подавати на участь у грантах та проектах можуть всі, хто бажає цього. Угорці кажуть, і надалі хочуть підтримувати Україну, адже зацікавлені в сильному сусіді. Ми прагнемо добросусідських відносин у майбутньому.